Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал, бо ми розкриваємо таємниці минулого. І сьогодні, власне, про одну з таких таємниць – вбивство попа Гапона. Люди старшого покоління, хоча кого я обманюю, люди мого покоління, добре пам'ятають ім'я Георгія Аполлоновича Гапона. У радянські часи це був такий собі мем. Українець, уроджений з Полтавщини, Георгій Гапон був одним з організаторів революції 1905 року в Російській імперії. Революції, яка послабила самодержавство, призвела до надання людям елементарних громадянських свобод, а в Україні до скасування заборони на використання української мови і скасування заборони на українське політичне життя. Але дуже цікаво є сама постать попа Гапона і, власне, його таємниче вбивство, яке офіційно так і не було розкрите. Отже, поїхали! Отже, Георгій Аполлонович Гапон. Людина дуже розумна і дуже харизматична. Уродженець з Полтавщини, народився у звичайній селянській сім'ї, попри це отримав дуже добру освіту. Закінчив Полтавську семінарію, став священником, одружився, приїхав до Петербурга, де поступив до духовної академії. Там вчився з перемінним успіхом і на якийсь час закинув навчання, бо почав проповідувати серед робітників, фактично зайнявся політикою. Потім повернувся, завершив академію і отримав посаду тюремного священника. Вочевидь, підтримував дуже непогані зв'язки з владою, тому що у 1904 році саме йому було надано дозвіл на створення фактично першої легальної робітничої, в тому числі профспілкової організації. Ця організація мала дуже складну назву – збори російських фабрично-заводських працівників, робітників. І саме оці збори влаштували відомий страйк на путилівських заводах, який переріс у революцію 1905 року. Тобто спочатку це був просто страйк, потім страйкарі висунули до влади економічні вимоги, які були доповнені політичними. І саме Піп Гапон був, власне, людиною, яка, швидше за все, написала ці політичні вимоги, зокрема, про представницький орган, установчі збори. А у січні 1905-го той же ж Георгій Аполлонович Гапон зібрав велелюдну маніфестацію, 150 тисяч людей, і повів їх до царя-батюшки. Тому що, ну, хто ж, як не цар-батюшка добрий, може вислухати волю народу, бо чиновники, мовляв, її не чують і не дають нічого доброго зробити. 9 січня року 1905-го, Петербург. Морозяний ранок. У робітничих кварталах гамірно. Працівники фабрики заводів святково вбрані виходять на вулиці. З жінками і дітьми. Вони збираються до священника, але не до церкви. Ближче до центру міста розрізнені групи зливаються у величезний натовп. Всього 150 тисяч. У голові процесії піп Георгій Гапон. Він віддає коротке розпорядження з яскраво вираженим українським акцентом. Уродженець Полтавщини Георгій Гапон схвильований. Вихований на містичних історіях, він особливо запам'ятав апокриф про святого Іоанна, який зумів осідлати чорта і верхи на нечистому дістатися Єрусалима. Все життя Гапон очікував нагоди самому вчинити подвиг, і ось цей момент настав. Гапон організував великий страйк і веде масу робітників до Миколи II вручити царю петицію із соціальними та політичними вимогами. Похід виключно мирний, ні в кого серед тисяч учасників походу немає зброї, усі тверезі. Біля Нарвських воріт демонстрацію вже чекають армійські підрозділи із зарядженими гвинтівками. Лунають постріли. Гапон поранений, сотні людей вбито. Кривава неділя дає старт російській революції. У Петербурзі вуличні бої, бунти в Москві, Києві, Харкові та Полтаві. В Одесі українські моряки підіймають повстання на панцирнику Потьомкін. У жовтні 1905-го Микола II змушений піти на поступки і підписує маніфест, яким у Росії встановлюються громадянські права. Сам Георгій Гапон змушений втікати за кордон, у Женеву. Синод РПЦ відлучає його від церкви. На еміграції Гапон намагається встановити взаємини з різними російськими політичними партіями для їх об'єднання у справі революції. Однак, налякані його харизматичністю, усі відсторонюються від колишнього батюшки.
Врешті, у 1906-му Гапон повертається в Росію. З ним заграє російська влада. Під час однієї з поїздок Гапон зникає. За кілька днів його знаходять задушеним. Вбивство так і не розкрито. Георгій Гапон був рідкісним винятком у РПЦ, більшість служителів якої проявляли вірну підданість імперській владі. А тепер, власне, про таємницю вбивства Гапона, яке, нагадаю, офіційно так і не було розкрите. Хоча, з іншого боку, таємниці тут начебто і немає, тому що через кілька років у злочині зізнався близький друг Гапона, єврей за національністю, соціаліст-революціонер за партійним покликанням Петро Рутенберг. Він заявив, що організував вбивство за наказом керівництва партії, тому що Гапон, мовляв, йому заявив, що співпрацює з таємною поліцією. Щоправда, заради блага робітників. Але що найцікавіше, влада ніяк не відреагувала на зізнання Рутенберга. Цікаво чому. Можливо тому, що невдовзі з'ясувалося, що наказ про вбивство Гапона віддав такий собі Євно Азев, один з керівників соціалістів-революціонерів російських. А він, виявилося, також був таємним співробітником поліції. Азев після викриття втік до Німеччини, де довго переховувався під чужим іменем. У 1915-му, під час Першої світової війни, його арештувала німецька поліція за шпигунство на користь Росії. Він просидів у тюрмах багато років, там важко захворів і, щойно вийшовши на свободу у 1918-му, помер. А от доля Петра Рутенберга склалося зовсім інакше. Він прожив довге і дуже насичене життя. Під час Першої світової війни організував єврейську бойову організацію. У 1917-му, після лютневої революції в Росії і повалення самодержавства, переїхав до Петербурга, точніше тоді вже Петрограда, і був одним з керівників міста. Під час більшовицького перевороту змушений був втікати, якийсь час жив в Одесі. Потім, власне, переїхав в Європу, а далі у Палестину, де був одним з керівників єврейського національного руху. Помер у 42-му році в Єрусалимі. Що стосується самого Гапона, то навіть після смерті спокою йому не давали. У 30-х роках радянська влада, що дуже дивно, знищила навіть його могилу. Отака от історія, яка, як відомо, не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні. Слава Україні!